Damn. Говорят, что это один из пунктов секретных договоренностей между Путиным и Порошенко. Хотите верьте, а хотите нет. Но это факт. Президент України Петро Порошенко задовольнив прохання Ігоря Коломойського про відставку з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Відповідний указ глава держави підписав під час зустрічі з ним. Президент наголосив на тому, що Дніпропетровщина має залишитися надійним захисним рубежем на сході України. Маємо забезпечити мир, стабільність та спокій. Дніпропетровщина повинна залишатися бастіоном України на сході, захищати мир та спокій громадян, сказав Петро Порошенко. За словами голови держави, виконуючим обов'язки голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації буде призначено Валентина Резніченка. Ось так.